Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні прекрасний день, який нам дозволяє побачити саму правду на такі класні теми, як тема кохання, тема долі, тема отримання того, чого хочеш, а також виконання бажань різних. Ну, в основному це давайте дивитися зараз. Саме зараз ми будемо дивитися на вашого майбутнього чоловіка. І так, за кого ти вийдеш заміж? За кого ж ти вийдеш заміж? Ти станеш його дружиною. Не просто він запропонує тобі руку серця, ти станеш його дружиною. Чи є такий взагалі чоловік в цьому світі? Давайте подивимося на перших 3 картах. Угу. Так, є король кубків нам показано і король мечів. Слухай, тут буде обрано тобою щось. А твоя енергетика проявляється в 2 чоловіках. В 2 чоловіках. Тут їх 2 буде. Це може бути один, в якому... Так, оцей. Ні, ти пройшла певний досвід, і тобі для закріплення дають якийсь вибір. Тобто не просто ведуть до тебе, як на прив'язі якогось чоловіка, і ти там береш його. Життя, воно не просте і не складне, воно прекрасне, так? І цим буквально тобі доказують те, що ти маєш вибір між декількох чоловік. Тут, ну, якщо найменше, так тут їх 2. Кубків, король і мечів, король. Ну, давайте подивимося тоді, що це за чоловіки такі. А можливо, ти будеш двічі заміжня ще. Так, давайте від сьогодні, за кого вона вийде заміж, та, яка дивиться. Зараз розклад. За кого? За кого? Багато мечової енергетики. Тобто вплив буде серед цих 2 чоловіків дуже серйозний від мечового короля. Тобто чоловіка, якого ви точно знаєте. Бачите, це не його професія тут показана. За наступними картами ми бачимо, що тут показана його така жорстка позиція, або, можливо, ваші спогади, які пов'язані саме з цим чоловіком. А спогади були не з найкращих. Я бачу, що тут було щось таке не дуже приємне, але те, що залишилося після нього, ну, я б сказала, це найцінніше для вас. Боже, яка радість. Тут на цій карті дитина вдіта. Бо мене блокувало навіть за карту Сонце. Ютуб вже наче зовсім сміється з нас, які карти розкладають тут, так? Що можемо сказати? Що чоловік такий є, і він не один, і що основну роль буде чомусь відігравати в цих моментах саме чоловік, якого ви знаєте. Давайте тепер подивимося. Тут знаєте як, була ситуація, коли ви дійсно не могли вирішити, який чоловік вам потрібен. Дивіться, 1 кубкова карта в оточенні всіх мечових. 1, 2, 3, 4, 5 мечових буквально оточили цю бідну кубку, яка не може навіть просочити ні крапилечки водички своєї для того, щоб ви відчули смак кохання. Тут дійсно була історія неприємна. Як мінімум неприємна. Але дивіться, скільки сили ви набралися від цієї історії, від цих подій. Чому він так багато бере на себе цей чоловік саме в моменті, коли вам обирати чоловіка? Ну як? Тому що тут... Чому? По-перше, тут може дивитися мене жінка, яка ще заміжня, і в якої є цей чоловік. А тут щось незавершене. Або ви не розлучилися. Могло би бути таке?
Ну, або він не розлучився. Ні, стоп, це... Як ви закінчили цей процес, бачите, але він не має сили. Закінчення, завершення немає сили. Треба ще узгодити з юстицією. А, це Єрофант. Ага, це треба узгодити, знаєте з чим? З небом. Чому це я цю карту обізвала юстицією? Ну, щось тут таке йде. Дуже багато мечів, тому що було до цього. Добре, обираєте ви все-таки, я так розумію, то ви бачите, що робиться. Так, перед тим, як сказати, хто такий той, хто буде з вами, мені розказують таку історію сльозну, що, ну, не можу, я зараз плакати буду. Тут ви та людина, яка, здається, ну, більшу половину життя ви боретеся за якусь свою мету, можливо, навіть не мету, за якесь своє щось цінне для вас. А хтось бореться за те, щоб вижити. Тобто цінне – це ваше життя. Хтось бореться за те, щоб вижити в цих умовах. І цінним є ваша свобода. І вам завжди здавалося, що ви на самоті з цими лячними днями, які називаються майбутнє. Ви не знали, як вибратися з цього. І вам не вистачало того, хто дійсно вас зрозумів би і не просто сказав, так по плечу постукав би і сказав, ну, ой, молодець, в тебе все вийде, вам нафіг це не потрібно. Напевно, вам потрібно щось більше, коли з вами, коли поруч. Правда ж? Ви, напевно, сама зможете все на світі, але коли з вами, коли поруч, вам буде краще. Ви сама вже як імператор, бачите, сидите в брюках, ви в спідниці вже забули, що таке. А можливо, ви носите, але все рівно вам кажуть, що тут така чоловіча енергетика. Ви так багато вже можете все замість чоловіка, що боженька думає, бляха, якого їй чоловіка дати. Давайте ж. Ну, правильно, і розум, і сила. Ви, якщо дадуть вам чоловіка, ви його в бараній рог скрутите. Ви одна проти 9. Що це значить? Це боженька вже створив такий образ, або ви сама створили такий образ, ну, це те ж саме, по суті. Що таке справжній чоловік, і там 9 таких треба чоловіків, які взагалі існують на цьому світі. Ну, бачите, він начебто є. Чи є такий чоловік? Ну, напевно, цей, ну, дивіться, ще, не будемо, напевно, хто він такий? Чи є такий чоловік для вас? Чи є ж такий чоловік для вас? Чи є він для вас? Буде чоловік, але він не буде мати стільки якостей характеру, або взагалі якостей, які ви собі навидумували. Тут, ну, 7 з 9. Але кажуть, що все змінюється. І по мірі зцілення цієї ситуації ви бачите, куди йти далі. Покажіть чоловіка, який буде в неї чоловіком. Законним чоловіком. Ну, ось бачите, ви себе приводите спочатку до ладу, ваше сердечко, воно зцілюється, знаєте, через що? Через навантаження м'язів, але таке, яке вам подобається. Це не просто щось працювати, а щось робити для того, щоб бути красивою. І ви дуже швидко себе приводите в норму.
По-перше, ви приводите в норму свій внутрішній стан. І це дуже серйозно відображається на зовнішності. Дивіться. Дуже серйозно. А чоловік буде той, який дійсно вам доля вела, так, вела. Так, він, звичайно, дійде, тобто доля його доставить вам. Але все рівно ми ж всі маємо право вибору, і той чоловік, і ви. Ви відпускаєте все, я бачу, і їдете в якусь відпустку. Ось так. Ви відпустили все і поїхали у відпустку, відпускаючи всіх. Я бачу ту людину, яка після того, як Всесвіт щось дає вам, я так бачу, що тут якийсь доход з'являється, як додаткова якась сума, на яку ви вирушаєте в поїздку. В поїздку. Ви кудись їдете. Там якийсь релакс, дуже класна така обстановка, вам дуже все подобається. І що? Навіщо це нам розказують? Ви будете виглядати дуже класно, дуже класно. Мені показують жінку, яка ще не зовсім готова до просто чоловіка в її житті. Так. Можливо, ви так думаєте, і ви закохані в когось, але тут говорять, що, скоріш за все, це кохання буде ще перевірятися на предмет того, що чи це кохання, чи це залежність, і чи ви залежите від того чоловіка, чи дійсно ви вільна, красива і хочете бути реально щасливою. Тому що тут Боженька щось, знаєте, хоче сказати, що я хочу, щоб ти була мега щасливою. Не просто так, не просто за аби когось вийти заміж, за того, хто там ображав, не давав конкретної відповіді, щось там натякав, і кудись пішов. Ні, тобі не такий потрібен. Або він повністю трансформується і прийде як новий, або прийде інший. Такі, як ти замовляла. Тобто тут є конкретна, реальна мета, я бачу у жінки, так, і якого ви замовляли чоловіка. Але я тут бачу також зацикленість на якісь ситуації. Це може бути декілька таких варіантів. Наприклад, у вас є образ чоловіка, ви ще про нього думаєте. Ось, і все те, що ви хотіли наділити саме чоловічими якостями, так, ви наділяєте його. Хоча він не має цих якостей. Інший варіант, ви зараз, є у вас в пам'яті якісь моменти, так, коли ви зустрічалися, виходили, можливо, заміж, розлучалися, а можливо, і зараз ви ще не розлучилися офіційно. Тут можуть бути такі різні варіанти. Просто тут кажуть про те, що за цей час, за цей період ви дещо про себе зрозуміли, що вам без них досить класно. І якщо з'являється чоловік в вашому просторі, то ваш простір виштовхує певними вашими там діями. Значить, то не той чоловік, каже Всесвіт, так? Тобто Всесвіт розуміє, що щось не то з тим чоловіком, а ви ображаєтесь, а ви прив'язуєтесь, а ви болісно сприймаєте. Хоча ви самі ж це робите. Я бачу жінку, яка знаходиться в красивому місті, там, де дійсно релакс і спокій, або дуже активний якийсь, або релакс конкретний повністю, або релакс в переміжку з активним спортивними якимось заняттями, так? І в цьому місці ви зустрічаєте чоловіка. Хто ж ти такий? Розкажи нам, будь ласка, лицар жезлів. Він каже, я її пара. Я її законна пара. Ми дуже схожі один на одного. І нас пов'язують небеса, нас, бачите, шлюби творить ангел з нами. Хто він такий? Так, оце що за... Людина, яка досить
довго приймає рішення. Це що стосується колишнього чи ні? Ні, це стосується те, що він взагалі по-іншому сприймає світ. І коли він бачить цей, ну як вас в цьому просторі, так, йому здається, що ви та сама. Тобто він одразу розуміє, що ви та сама. Мені тут Пентаклева королева говорить про те, що ви в його очах не просто жінка, красива жінка, ви та, яка оцю стабільність, вона як може проєктувати навіть на нестабільні якісь ситуації. Тобто тут щось таке, що чоловіка дійсно, ну, чіпляє у вас. Ви красива, ви така елегантна, і саме в цьому місці, напевно, ви зустрінетесь, так? Угу. Ну, говорять саме так. Тут саме починаються стосунки десь за межами того простору, де ви, наприклад, завжди живете, так? Тут іде зустріч з чоловіком, наприклад, на якомусь, не знаю, ну, або відпочинок, так, або там, не знаю, поїхали на пару днів і там якийсь семінар. Тобто, розумієте, там, де є якийсь двіж. Стосунки починають розвиватися поступово і досить надійно. Тобто крок, і ще раз цей крок оброблений, як от, не знаю, з чим порівняти, коли треба збудувати будинок, так, і там спочатку вкладають же ж фундамент, ну, спочатку риють цю котлован, потім фундамент, і все це заливають, і поступово, поверх за поверхом збудовують класний будинок, а потім фасад. Тобто у вас те ж саме відбувається в стосунках, настільки все чітко і правильно буде. Так. А хто він такий? Хто він такий? Красивий такий парень. Хто він такий? Для імператриці він буде лицарем кубків. А кажуть, що він з інших земель. Людина, яка досягає цілей, які поставила. І коли ви на перший раз кажете, наприклад, ні, так, то тут говорять, що він буде робити спроби стільки, скільки зможе, скільки дихає. Так, ну за цією картою я більше скажу. Тут маг і диявол. Маг і диявол? Це наприкінці нам хочуть сказати. Він трансформував ситуацію з якоюсь жінкою, окей. Тут маг і диявол говорять про... Я тут таку енергетику бачу. Він або дуже красивий, або якась така харизма є, або він щось таке вміє, що дійсно вас прив'яже до себе. Ну, якщо ви згодні, звичайно, слухайте, тут таке сила. Ви йому сподобаєтеся дуже-дуже, і він захоче вас, ну як, мати при собі. Ось. Тут буде вас підкорювати різними вчинками чоловічими і досить такі обережні підходи до того, щоб завоювати ваше серце. За картами диявол і маг, що я можу сказати? Ну, є щось, що в його, наприклад, це більше зовнішність чи внутрішні якості? Не зовнішність і не внутрішні якості, це те, що він має при собі. Наприклад, є якийсь ресурс, який викликає у жінок його, ну, бажання мати його за чоловіка. Не знаю, що там може бути. Зв'язки, висока як посада, або гроші, або щось таке, де він, ну, прям маг. Так? Тобто він має за друга диявола в цій сфері.
Це не говорить про те, що ви обрали якогось чоловіка, який якийсь чорнушник. Ні. Диявол зараз саме говорить про сторону зараз матеріальну і про сторону творчу. Тобто чоловік вміє підкорювати свої слабкості, так? Ось, але ті, які поруч з ним бувають і хочуть мати його за чоловіка, вони ці слабкості свої проявляють при ньому. Тобто він, як індикатор, може виявляти слабкості інших людей. Ось, і я так бачу, що який вплив будуть оця на вас? Ну, який? Ви це приймаєте? Ви це приймаєте. Що вам ще можна сказати? Ви це приймаєте, як земля приймає воду. І ви від цього ніяк не постраждаєте. Це людина, яка підкорила демона якогось, так? Людина, яка підкорила в собі демона, і потім, може, і зовні, так, можливо, там справився з якоюсь ситуацією. Тут такий чоловік, який може все. А з ним не страшно точно. А ви така, що ви сама і вам самі не страшно. Але тут екземпляр той ще. Ось такого вам готують. Якщо ви до такого готові, то це ваше. Я бачу тут сильну особистість, дуже сильну особистість. Або він війну пройшов і зовсім зовні не виглядає, що він якось пригнічений, чи йому потрібна психологічна допомога. Там щось вище, там, або життя таке. Там те, що він може ще іншим допомагати справлятися з цими ситуаціями. Маг, який підкорив диявола. Перший аркан підкорив 15-й. Він в 15 разів сильніший, ніж диявол. Хоча так виглядає, що і ні. Ну, це кохання, це все-таки доля. Ось ви, бачите, ви на мене дивитесь, ось, а він на вас. Може, так воно і є, ви зараз мене дивитесь, а він вас десь бачить. Ви на мої руки дивитесь, а він вас десь бачить. Не озирайтеся. Зараз вже почали озиратися. Так. А зовні він який? Ну, нам показали, начебто він красивий, а зовні який? Зовнішність. Покажіть зовнішність на цих картах. Вдягнений, як це кажуть, з голочки. Може бути... Чомусь мені йде таке русяве волосся, або темне, ну тут темно так. Він може ходити, наприклад, ну тобто точно не в треніках ходить, тут навіть якщо тут щось вдягнене таке, він все рівно як вдягнений як кудись іде, а не собак вигулювати. Правильні риси обличчя і десь від середнього і вище середнього зросту, або навіть високий. І дуже рівно ходить. Ну, тут щось може бути пов'язане з військовим, ну, або щось наближене до цього, з законом. А з іншого ракурсу, так, з іншого боку, він досить такий харизматичний і дуже подобається жінкам. Такі плавні у нього рухи. А вік. Можливо, на 3 роки молодший від вас.
Або, зараз скажу, ну, можливо, так, від 25 до 40 років. Так. Що нам потрібно знати ще про цього чоловіка, який буде вашим чоловіком? Ну, тут з одного боку нам кажуть, що ти і так його будеш знати. Якщо він такий харизматичний, крутий, то ти просто бачиш наскрізь людину, а його теж будеш бачити. Ось. І всі таємниці, які він хотів, щоб ніхто не знав. Можливо, про якісь проблеми його в житті. Тобто тут такі високі таємниці. Типу, не якийсь обман, ні. Це та тайна, яку не хочеться говорити, коли не хочеш показати свою слабкість. То ви це будете бачити. І ви, напевно, і в слабкості будете бачити, якщо вони є. Його показуєте. Але в душі він романтик, бачите? Романтик. Якщо його розкрити, романтик, який ховає очі, ховає очі. Душа компанії. І дуже подобається жінкам. Мені так іде, але як він реагує на них, подивимося, якщо потрібно вам. П'ятірка кубків. Ну, він вже навчився, я бачу. Раз 5, напевно, навчився. І на 5-му уроці він сказав, що все, досить, наплакався. Реагує, ну так, він придивляється до жінки і шукає рідну душу, бачите? Тобто тримає на відстані десь 2 витягнуті руки, доки рідну душу не знайде. І тут ви. І він каже сам собі, невже? Невже то вона? Так. Він одразу бачить, слухайте, тут показують різні фільми, там, де жінка тільки познайомилася і вже уявляє собі і шлюб, і фату на собі, і там плаття. А тут навпаки, він хопає і уявляє собі вас і його вже разом в маєтку якомусь, так? Ну, тобто ви живете, там діти бігають. Це його думки. І, до речі, дуже сильні думки, які він матеріалізує тільки так. А він вас, до речі, бачить дуже красиву жінку, звичайно ж. Ось, але він буде щедрим, дуже щедрим. Йому подобається жінка, яка така сильна, але вона не повинна бути сильною, якщо захоче. Ось, тобто він по цим 2 картам мені показують вас 9-кою пентаклів, його імператором. Тобто ви будете відчувати все-таки себе з класним, з чоловіком, стіною, горою. Як за характером, напевно, ну я не думаю, що якось за зовнішністю. Так, ви за ним зможете сховатися. Це, можливо, образний якийсь вираз, а можливо і дійсно, фізично. Він вас нікому не віддасть, це 100%. Трішки зажимає, я бачу, свої почуття. Ну, тут ми бачили через що. Хоча, бачите, в душі романтик. І дуже бережливий король пентаклів. Тобто має ресурс, але дуже бережно чомусь його так розтрачує. Хоча, напевно, це і класно, тому що він витрачає в основному для вас його. Бачите, це ви. Дуже гарно вдягнена 9-ка пентаклів. Ну, тому що ви класна. Це ваші бажання виконуються. От таких, які хотіли бажання, вони ті виконуються поруч з ним ще більше. Сонце і колісниця, вони прискорять всі ваші бажання разом з ним. Хоча, дивіться, ви як кожен свій шлях творите. Ви
Тут не говорять про людей, які прив'язані один до одного і хочуть робити, якщо він робить те, то і я роблю те. Вам не потрібно буде поруч з цим чоловіком вивчати жіночі курси, вам не потрібно буде якось там вивчати психологію. Це буде просто двоє людей кохають один одного. Все. Це якийсь зовсім інший якийсь принцип. Ви легка, така навіть досить легка і ризикована, а він стабільний і практичний чоловік. Так, вам рекомендації. Все, я тут бачу, що ми якостей вже надивилися. Рекомендації мрій. Мрій, ти вже знаєш, які якості? Тепер просто створи цей образ і зрозумій, що він поруч, обнімає тебе. Зараз ти слухаєш мій розклад, а він обнімає тебе за плечі і цілує в щочку. Просто кажуть мрій. І буде, бачиш, буде. Намрій собі щастя. Божечки, дивись. Це буде це кохання. Дивись, які карти залишили вищі сили нам наприкінець, говорячи про те, про рекомендації. Рекомендації такі, що просто використовуй те, що дає тобі Всесвіт зараз. Дякуй і мрій. А кохання воно прийде. Головне мати в собі, всередині, це кохання. І це те, що всередині цей кубок, так, він притягне як магніт, так, або як водичка для цієї пташки. Оцю пташку, тобто душу іншої людини до вас. І дві душі будуть поруч. Ось такий сьогодні розклад. Дякую вам, мої хороші, і до нових зустрічей. Па-па!